Роману цього. Це Сергій Кончук. Він випускник нашого університету. Рустам Ковраїв. Сергій Шест. Єдиний прокурор, який пішов добровольцем на війну, Сергій Гуртов. Вітя Кумецький. Олег Михайлович. Олег Твердохліб. Коронько Микола Сова. Олег Вишневський. Ігор Суриковий Філіпчук. І Андрія Атаманчук. І хочу ще сказати про живих, бо ми їх повинні пам'ятати, шанувати і завдячувати їм за наше мирне життя. На цьому сцені волиняни і учати представили. Багатьох знають їх. Мій командир роти Зола Ігор Лапін. Командир взводу Бобу, командир взводу Андрій Романчук, які присутні тут. Хлопці, тут я зараз присутній, багато представлених тут. Вітя Ломко, Олексій Фермер, Саша Кондраєв. Я хочу оптиском, щоб ви подякували їм за наше мирне небо. Ми можемо участвувати. Дякую вам, що ви прийшли. Thank you.